глибоке, це гарне затишне село. Свіже повітря, між глибокими лісами спів птахів. Знаходиться в Ужгородському районі біля Нижнього Солотвина. Сьогодні у селі проживає близько 600 мешканців. Багато з них – етнічні словаки. Місцеві жителі переважно греко- і римо-католики, але оскільки вони ходять до церкви лише на свята, тому багато хто не знає істину Євангелії та Біблії. Через це багато впали у пияцтво та самотність. Але Господь почув Богі душі і відповів на їхні молитви. Господь показав силу Євангелії через наших братів та сестер. Ладно, хочете. Один Бог. На початку було слово, а слово було у Бога, і Бог був словом. І зараз відповімо на питання, як я можу допомогти. По-перше, брати участь у нашому служінні та бути свідком Євангелії. У нас проводиться молитовне служіння тричі на тиждень. Середа о 14-й годині є молитва по Біблії. Середа о 17-й годині є читання та розмова по Біблії. П'ятниця о 14-й годині є молитва за різні країни. Також у нас проводиться недільне служіння о 15-й годині. По-друге, молитовна допомога. Ваша вірна молитва спасе село від глибокого до всього світу. Не можу, та сяду літом на лавочку та сижу. Дивлюся. Папа був красний автобус, стоє твій коло мене. І виходить Оксанка, і мама твоя виходить. Та й приходить сюди до мене на лавочку. Добрий день, добрий день. Як ви ся маєте? Ви одна живете? А я ще подумала, що то румунки ходять, продають одіяла такої, вони ходили, продавали, продають. Ну, а мама прийшла, та йому стали. Ми сусіді, мама каже, ми сусіді. Ну, то й так мусили, то й познайомилися, вони мені щось помогли були. Я то й сама, Оксанка так стала до мене ходити. Я мені далеко в церкву ходити, я тут вдома молилася, плакала. Тяжко щось мені було, і хвора така була якось. Дуже сама
так мені було жаль самим, що дивлюся і думаю, молюся, та й кажу, Господи, пошли мені хоч когось туйку, щоб мала з ким поговорити. Дивлюся, заходить Оксанка, до вас можна? Можна. Я принесла вам Боже Слово. От так. І так вони стали до мене ходити, стали ми дружити. Так. Бог у нас один, треба молитися і просити. Да, Бог послухав мене, та й зовут. Я відкрила, я говорю, я пішла, мені відкрились глаза. Я увидела больше света. Пастор Джон. Как я вот сидела вот дома, ничего не знала. Но вот, когда обернулись к Богу, и я вот всех закликаю идти до Бога. Пастор Джон. Говорю, если вы готовы. Живу, снимемся что-то такой дурной, стану такой мокрый, потом возьму Библию, прочитам и опять ляжу. Библию, книжку. Я теперь дуже много. Читаю Библию. Я так не читал. І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що робить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому.